Ми переживаємо останні дні Великого посту. Власне, увійшли позавчора в страсний тиждень. Усвідомлюємо собі, що доходить до кінця той період, коли ми присвячували наші дні, наші години, наш труд, наші роздуми для того, щоб вхопити в цьому житті, що є головніше, і залишити те, що є другорядне. Нам в цьому товаришувало Слово Боже, просвітлюючи наші умисли, наші серця. Таїнства укріпляли нас, очищаючи нас, додаючи в нас благодаті. Чинячи цей подвиг, чинячи цей путь, усвідомлюємо собі, що на цій дорозі є чимало перешкод для того, щоб осягнути ту ціль, до котрої нас кличе Господь Бог. Осягнути гідне життя тут на землі, а також вічне життя після смерті і участь у славі Господній. Напевно, не один раз протягом цих днів приходило нам на думку і життя апостолів, котрі були в спосіб особливий покликані Ісусом Христом до того, щоб брати участь в Його житті, в Його місії, наближати правду до всіх людей, за яких Ісус Христос вмирає. І бачимо, що також апостоли мали деякі перешкоди. Одна з таких перешкод – це мала віра. Довіряли Ісусові, зростали у вірі, але, напевно, ще не мали тої віри у воскресіння. Тому що бачимо, що якраз переживаючи таємницю відкуплення, всі перелякалися і порозбігалися. Тільки Ян залишився з Пресвятою Богородицею і Марією Магдалиною під Христом. Переживши цю таємницю відкуплення, котру не до кінця розуміли, тому що були також і під тяжкістю страждань і болю, їх осяяла новина в третій день, що Ісус воскрес. Не розуміли, хоча чули вже від Ісуса самого про воскресіння, абсолютно не розуміли, про що йдеться. І коли побіг Петро і Ян до гробу, і там не знайшли Ісуса, апостол Ян пише, що увійшли і увірували. Також Фома, апостол, котрий не хотів повірити, каже, доки не доторкнувся до його рани і не кладу пальця свого в його бік, не повірив. Побачив і повірив. Я хотів би на цьому цілому фоні, дорогі браті і сестри в Христі, побажати на Великодні свята всім вам і нам віри. В цей рік віри, коли ми хочемо возродити нашу віру, щоб вона була би жива, щоб проявлялася в нашому житті. Тому що, власне, віра нас впроваджує в ті таємниці, які Господь Бог нам подарував і через які нас провадить до себе, надаючи кожному з нас гідність дитини Божої і вартість, які проявляються в тих всіх чеснотах, які ми повинні практикувати християни. Нехай добрий Господь Бог, Ісус Воскреслий, благословить кожного з вас, благословить ваші родини, ваших дітей, благословить в'язнів, нуждаючихся, благословить забутих, бездомних, благословить всіх тих, хто біля вівтаря і хто далеко від нього, і голодних, і ситих, і богатих, і бідних, і хворих, і здорових, і професорів, і безграмотних. Нехай добрий Бог буде сьогодні нагородою кожному серцю відкритому, а хто цього ще ніколи не пробував, нехай наблизиться до Бога, котрий своїм милосердям чекає на кожного з вас. Веселих вам свят і гарних, теплих, щирих почуттів у вашому серці для всіх і на кожен день. Амінь.